І маємо новини з Запорізької області. Сьогодні російські військові атакували з артилерії селище Залізничне. Це Пологівський район. Повідомляє обласна влада про те, що російські загарбники розтрощили місцеву школу, ймовірно, ракетним обстрілом. Також понищили 12 будинків, і через оці обстріли загинуло двоє людей від скалкових поранень. Така інформація з Запоріжжя. І от наприкінець цього випуску ще далі таке. Малюнок п'ятикласниці з Волині Софії Кравчук зобразять на поштовій марці. Її наступного місяця планує випустити «Укрпошта». Вона називатиметься «Українська мрія». Ще до війни дівчинка намалювала найбільший у світі літак Ан-225 «Мрія». Після його варварського знищення російськими загарбниками він став символом майбутнього відновлення України. Із юною художницею спілкувалися наші кореспонденти. Софійці Кравчук 11. З першого класу вона займається у студії образотворчого мистецтва невеликого міста Любомль. Разом із викладачкою ретельно підбирає фарби і виводить контури малюнка. Треба вимісити, щоб була однорідна фарба. Не спіши. Нині вони роблять копію ілюстрації, яку створили торік для участі у конкурсі «Що для мене Україна». Ось ця Марія, я хотіла неї назвати Марія. Тому що тут Марія, а це буде дівчинка Марія. І вона літає на такому пташі жартиця. Оце тигривий такий самоліт. Така незвична птиця. Відчуття якогось такої стану спокою, блаженства, рівноваги, мабуть, те, чого нам зараз не вистачає. І зазвичай ми, коли мріємо, фантазуємо, ми можемо заплющувати очі. Саме цей малюнок визнали найкращим з-поміж десятків інших. Українська мрія Софійки буде зображена на марці, яку запланувала випустити «Укрпошта». Зрозуміла, що це успіх. І я потім обрадувалась, навіть від щастя заплакала. Я засумувала, коли побачила, що неї зруйнувало. Значить, ми відбудуємо ще більший літак. Коли треба взяти участь в конкурсі, вона ніколи не питає, що мені за те буде. Вона каже, добре. Я думаю, що таким от діткам дається зверху. Вони не шукають перемоги. Софійка, вона не шукає. Перемоги знайшла авторку сама, кажуть в «Укрпошті». Спершу там планували випустити конверт з ілюстрацією найбільшого українського літака. Але після трагічних подій в Україні вирішили розробити марку. Її презентують наступного місяця. Яким тиражем – поки що не кажуть. Ця робота викликала виклики захоплення і у міжнародних філателістів, і у інших поштових адміністрацій, які виявляли ініціативу випуску поштової марки з роботою Софії, але ми залишили за собою таке право. Це робота української дівчинці, і ми хочемо бачити на нашій українській поштовій марці. Тим самим ще раз підкресливши, що мрію українців ніхто знищити не може. Ні окупанти, а ні будь-хто. В «Укрпошті» розглядають можливість передачі частини прибутку від продажу марки на відбудову нового літака. Свою нагороду отримає і маленька авторка ілюстрації. Наталія Світлова, Олег Ткачук, Волинська область, 5 канал.